повертаємося до нашої студії. Це проект «Говорить Великий Львів», наймасштабніший розмовний майданчик Західної України. Як бачите, сьогодні нема у нас глядачів в залі. Карантин в Україні, і ми також не хочемо, аби скупчення надмірної кількості людей в одному місці могло завдати ризику їхньому здоров'ю. Софія Федина піднесла руку перед рекламою. Ми спілкувалися з Вакарчуком, який зняв себе повноваження лідера партії, каже, буде далі моральним авторитетом. Тим не менше, ми всі розуміємо, що ця партія на Вакарчуку і потрапила до парламенту. У вас, я так розумію, репліка з приводу. Я маю два дуже коротесеньких коментарі. Перший стосується того, що цитувати Портнова і посилатися на дані, які постить Портнов, це не поважати себе. І я би дуже хотіла, щоб «Говорить Великий Львів» не опускався нижче усіх інших так званих зливних батьків, цитуючи цю людину, яка знищує Україну іззовні і зсередини. Це моє побажання. Другий момент. Я хотіла би підхопити слова Славка Вакарчука. І він говорить, що нам всім треба сьогодні об'єднуватися, нам сьогодні треба бути всім разом. А я би хотіла, щоб це об'єднання було не на словах, як дуже багато зараз говориться, а на конкретних діях. Тому що коли зараз відбуваються суди, чомусь я не бачу представників всіх партій, які мають об'єднуватися, як парламентських, так і непарламентських. Коли ми маємо загрози українській державності, чомусь так само цього немає об'єднання. І особливо дуже часто, якщо вже навіть приходять, то намагаються показатися своїми прапорами. Нам треба сьогодні дійсно єднатися, але конкретними діями. І чим більше ми разом будемо бити ворога, бити в, скажімо так, сьогодні в моєму контексті, мається на увазі викидати ворога з усіх сфер нашого життя, тим більше ми зможемо досягнути і захистити українську державу. А слова то є слова. За словами, якщо нічого немає, то не буде нічого. Софія, я тут мушу вступитися за нашу програму. Ти кажеш про коментування будь-яких там зливних батьків, незливних. Портнов на це розраховує. Портнов і хоче, але щоб Святослав Вакарчук як політик і має право це спростувати, пояснити, надати інформацію, яка не буде ці слова. Ви могли задати це питання без конкретної згадування особи, це перше. А Портнов на це розраховує. Посилатися на джерела, звідки ми цю інформацію беремо. Усі телеканали ретранслювали його позицію. Це ваша думка, ви маєте на неї право. Я занадто поважаю, говорить Великий Львів, щоб не сказати того, що в ефірі наших передач таких людей, такої нечисті не має бути цитовано. Ми також поважаємо вас, але дайте можна нам право визначати, що ми будемо цитувати на цій програмі. Товариство, ми можемо, звичайно, закрити очі, сказати, що не існує Портнова. От зараз нема Портнова. Правда, це не змінить тої ситуації, що Портнов через суд сьогодні зупинив святкування по ряду, які були заплановані Київською міською державною адміністрацією в плані вшанування історичної справедливості. Ми можемо казати, що немає ніяких проблем, що все добре, все але гаразд. Цього не каже. Але тим часом у нас партія, яка зайняла друге місце, є відверто проросійською. Вчора їздили в Держдуму, здали абсолютно всі, їх можна всіх просто тотально брати, арештовувати. Прямо в аеропорту нічого не буде. Ми можемо казати, ми їх не будемо цитувати, ми їх не будемо згадувати. Ми можемо засюсюкувати. Любомире, я і говорити в цьому контексті сказала, ні, ви це добре усвідомлюєте. Я розумію, мені так само не подобаються ці люди. От категорично, я не хотів би їх коментувати, не хотів би бачити і не хотів би взагалі про них говорити. Але проблему треба озвучити. Проблему, і але ви вищувати і не забувайте, що в Львові друге місце на цих виборах зайняв Зеленський. Той, який сьогодні хоче повернути руський мір. І це робить успішно. І це робить успішно. Ми далі будемо говорити, нема Зеленського, все, це ворог, ми про нього не говоримо. Ви перекрутили але мої слова. Ні, сказали думку, я думаю, прозвучала думка, вона є достойна. Я дуже довго мовчав, я насправді не... Ну, не будемо сваритися. Ми в дуже багатьох позиціях, там, попри наші різні думки, але в більшості позиціях, думаю, ми є однодумцями. І точно не будемо тут сваритися. Але я хотів би наголосити про важливість все ж таки відрізняти зерно від полови. Ми бачимо ситуацію, коли Україна станом на зараз, ну в мене таке враження, що державна влада вже здала всі позиції. Абсолютно. І тепер тільки лишається, як би то... донести інформацію до нас. Процес. Правильно, як би то організувати процес, і першим ділом, що треба зробити, треба приспати оту вперту, дієву Галичину, зокрема місто Львів. Тому що я нагадаю, що
в Львові завжди дуже тонко відчували зрадників. Дуже різко реагували на всі процеси, які відбуваються. Тому, в першу чергу, я хотів би закликати всіх нас дійсно об'єднатися навколо боротьби за українську Україну. Не вестися на всі провокації, які нам будуть закидати з різних боків. Твердо гнути свою лінію. Я нагадаю, що всі революції з 91-го року, вони всі були за незалежну Україну. Революція на граніті, помаранчева революція, революція гідності. Хто би як не пробував говорити, що це були якісь там економічні, там середній клас і так далі. Всі ці революції були за те, щоб українець відчував себе господарем на власній землі. Тому я бажаю нам всім, в першу чергу, мудрості і єдності в цій боротьбі. І я переконаний, що ми всі разом 100% переможемо. Ну, я думаю, Любомир, що зрештою, якщо ми будемо бачити і слідкувати за ворогом, це зробить нас лише сильнішими. Грані Балашов, ви в цій програмі ще не говорили. Слава Богу. Руслан Кошулинський. Так, Руслан Кошулинський. Спершу Балашовному слово. Ви в нашій студії є нова людина. Що ви про це все думаєте? Ну, почали ми про ситуацію з Сивохо, але далі почали говорити все ж про глобальніше. Куди розвертається наша держава, коли в нас відбуваються такі події? У нас в Києві є відчуття того, що Україна куда-то розворачується. Вона йде європейським путем, вона, в принципі, йде в Європу. Відкриті двері, у нас безвіз. Мы хотим жить, торговать, работать и, в принципе, быть цивилизованным обществом. Но есть, чтобы почувствовать разницу в Украине, достаточно проехать от Днепропетровска, где я родился, до Львова. Это две разные Украины по-любому. Я русскоязычный, вы украиноязычный. Я хочу сделать так парк, сложилось исторически. Спілкуватися українською, наш такий ефір, ну, але якщо ви говорите російською, але, ми можемо вам забороняти. Але. Это разные Украины. И когда я в Великом Львове на великой передаче слышу толерантные вещи по поводу, что правильно поступает национальный корпус по поводу избиения инакомыслящего, потому что здесь надо иметь внутреннюю цивилизацию, надо быть терпимее к своим согражданам. У вас есть сограждане не только украиноговорящие, не только Галичина, перед которой я снимаю шляпу за то, что она так отстаивает украинский язык и все украинство. Я помню Шулыка в Днепропетровске, который один от свободы боролся там со всем НКВД, которое КГБ тогда было. И он ко мне обращался и говорит, что знакове повинно быть, Геннадий, повесь хоть флаг, это жовто-блакитный. Он так молил меня, что я на один из магазинов повесил жовто-блакитный флаг. Хотя я не украинист такой, я русскоговорящий, у меня родной язык украинский. Уважать надо других украинцев, быть толерантным, быть более цивилизованными нам всем и более терпимыми нам всем. И когда восхваляют депутат, восхваляет культура, восхваляет то, что толкают Сивоху за то, что у него есть другое мнение, он какую-то свою программу несет, и врываются туда, в президентский не офис, друге, избивают. Просто задумайтесь о том, друге, как на нас смотрит Европа, друге, и цивилизованная ли мы в этом случае страна. Потому что тот же самый национальный корпус возле моего офиса устроил шабаш и просто так разбил арт-объект «Корова». Это был известный объект. Потому что им не нравится Балашов, потому что им не нравится 5-10, потому что ему не нравится либертарианство. Поэтому надо смотреть с будущего. Что мы видим будущего? И правильно, Украина единая. Украину надо спасать. От российской агрессии надо спасать. Да, это есть. Но прежде всего надо установить мир. И прежде всего этот мир должен дать возможность нам развиваться и работать. Быть состоятельными людьми. Было в том, что он назвал российско-украинскую войну внутренним конфликтом. Если вы еще раз включите, он сказал, Россия ведет войну против Украины, чтобы уничтожить нашу независимость, и Россия ведет ее методом гибридной войны, подстрекая, вооружая, давая спецов, давая вооруженные силы донецким формированиям. Он так сказал. А то, что его не стали слушать, забивать, вообще затолкали, толкнули на пол, вот весь ужас. Потому что это все сейчас будет крутиться по всем каналам, в том числе и Европы. И Украина в данном случае не выглядит цивилизованной страной. И когда Великий Львов поддерживает вот такой шабаш националистов, вы фактически поддерживаете то, что делает Аваков. Потому что это все его люди. Он им дает команду выйти и творить это. Он потом, милиция не вмешивается. Это все творится у нас. А если завтра вас по голове будут бить?
Потому что вы на украинском говорите. Кому-то не понравится. Может такое быть? Тут пробовали. Вы скажете, пусть меня убили. А он другое защищает. Не ставьте знак. А в конце концов, если вы возьмете меня, я родился в русскоязычной семье. У меня родной язык. Русский, дай але Боже. Ви казали, що ви можете дай говорити Боже, українською. Коли Час наші редактори запрошували вас на програму, пане Геннадію, я до вас звертаюсь. Ви казали, що ви можете говорити українською. Ми б вас все-таки попросили. Але я лібертаріанець, відстоюю право чоловіка говорити на рідному язикі. Це публічне прибачте, пан Вірник. Ви можете вступати. Я хочу честь Києва відстояти, пане Балашов, як киянин. Ви розписуйтесь за весь Київ, будь ласка. Не треба цього робити. І не треба говорити, що це толерантність чи інша точка зору. Ми різні. В даному випадку пан Сівоха. На вулиці русскоговорящі, в органах власті України. Не перебивайте мене, я вас не перебував. Мені дали слово, майте честь і гідність. Вашу корову я не бив. Ну, навірно, хотіте. Поощряйте. Я корову. Я обіцяю ні слова не говорити до кінця. Остапе, брате, це раз я те правильно назвав, Остап. Завжди його Тарасом називав. Ну, так у нас. Дружня така. Справа в тому, що це не є, як пан російськомовний Балашов зводить чомусь до мови. Ми про мову тут не говорив ніхто, крім вас. Ніхто не зачіпав. Пан Сівоха виступив з точки зору держави. Він представляв не себе особисто, свою власну думку. Хоч він і на громадських засадах, але це він представляв державу Україна, яка зараз на наших очах відмовляється від свого права захищати свою територію, свій народ. І все, не хитайте, бо це саме так і є. Я не чув. Це внутрішній конфлікт. А хто тоді Іловайський коридор робив? Це внутрішній конфлікт. Хто Боїн збивав? Це внутрішній конфлікт. Якщо це говорю я або ви, це наша власна думка. Толерантність тут може бути. Але коли це говорить представник держави, в даному випадку, хай на загальних засадах, на добровільних, він не має права цього робити. Це є державна зрада. І не треба розказувати, що Україна сяка, така, перетака, Львів, Галичина. Для чого ви розділяєте Україну? Україна одна. В даному випадку не ви є голосом Києва, а я є голосом Києва. І вашу корову я не чіпав. Руслан Кошелинський. Мусимо дати пану Руслану слово, адже він ще не говорив у сьогоднішній програмі. Приклад держави Ізраїль. Жоден посадовець, ні місцевого самоврядування, ні державних органів влади не може обійняти посаду, якщо він не проходив служби у Збройних силах Ізраїлю. Якби керівництво української держави сьогодні йшло за цим принципом і само брало участь в обороні української держави, таких постатей, як Сивохо, взагалі би не було. І людина, яка має посаду радника, секретаря РНБО, точно знає, знав би, коли б він воював, як розмовляти з ветеранами і які проблеми є у ветеранського руху, і які проблеми є сьогодні на передовій у війні з Московією. На превеликий жаль, проблема політичної гри так званих партій миру, вона не нова і не сучасна. В цю гру вже пробували гратися, але москалі їх переграли, запустили свою політичну силу, яка переграла їх в цій грі. Вони тепер говорять, ми партія миру і три крапочки. За трьома крапками стоїть Росія. Оце треба чітко розуміти, у яку гру грають представники сучасної центральної української влади з наміром в майбутньому може перехитрувати Путіна у своїх ігрищах, а сьогодні за торгівельною лексикою, що ж, як продати суспільству тезу, про яку вони домовилися вже раніше, починаючи від Парижа, закінчуючи Оманом і продовжуючи, як впихнути в суспільство цю тезу через ось таких постатей. На превеликий жаль, не почули націоналістів і не вирішили це питання, починаючи від закону про колаборацію, його досі немає за стільки років, і про механізм впливу сьогодні військових, ветеранів на суспільне життя в Україні. Пані Федина, коротко маємо ще Я хочу просто наголосити, що в нас немає різної української держави.
Немає русскоговорящих, українськоговорящих, немає східної, немає західної. У нас є, як казав колись Андрей Шептицький, у нас є ті, що люблять Україну, і ті, хто її знищують. І насправді я, займаючись, опікуючись військовослужбовцями, які є на лінії фронту, в мене дуже багато вихідців саме зі східних областей, які ще говорять московською мовою. Але це не заважає їм бути великими українцями, яким я шалено вдячна за те, що вони дарували шанс життя. Але нам сьогодні намагаються, зокрема, от ви навіть своєю риторикою показали той міф, який нам насаджують, що Україна різна. Немає України різної. І перепрошую, Сивохо, він працює, він ретранслює риторику ворога. Значить, тут в даному випадку ворог. Те, що він впав, звичайно, це є прикрість. І не треба нав'язувати ту думку, що я сказала, що це добре. Ні, я не вважаю, що це добре. Але я вважаю, що добре, що прийшли ветерани. І що вони сказали, що це неприпустимо, та ситуація, що у нас гражданський внутрішній конфлікт. Ви кажете, що таких слів не було? Ви просто апелюєте до конкретної ситуації. А якщо ви подивитеся на всі заяви Сивохо, так він говорив, що ми маємо вибачатися перед жителями Донбаса, що ми маємо платити репарації, що ми маємо відновити усі економічні зв'язки, але він ні разу не сказав, що ми маємо викинути московську орду із нашої території. А тоді вже все решта можна робити. І останній коментар. І я знаю, що навіть на окупованих територіях є наші люди. І в Криму, і на Донбасі. І за них треба боротися. З нами на прямому зв'язку Сполучених Штатів Америки Мирослава Гонгадзе, головний редактор Української служби «Голосу Америки». Пане Мирославе, ми планували з вами розпочати розмову про те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки навколо коронавірусу. Але, тим не менше, коротка ремарка. Я знаю, ви чули нашу розмову. Як ваша позиція з приводу того, що зараз відбувається в Україні, власне, в форматі створення платформи примирення України та Донбасу? Ви знаєте, я думаю, що я утримуюся від коментарів. Єдине, що я можу сказати, що у мене в ефірі на «Голосі Америки» усі розмовляють українською мовою. І ті, які не розмовляють українською мовою, не приходять у мене до нас в ефір. І всі, навіть російськомовні люди, навіть росіяни, адвокати, вони також розмовляють у нас українською мовою. Четверо українських політиків, які ніколи не розмовляли українською мовою раніше, коли я поставила вимогу розмовляти українською, вони приходили сюди тільки за такою умовою, що будуть говорити українською мовою. Це все, що я можу до цього про це сказати. І це в Вашингтоні. Наголосимо. Пані Мирослава, отже, про головну тему сьогоднішнього дня у всьому світі. Що відбувається зараз в Сполучених Штатах Америки? Зараз сьогодні активно дискутують з приводу закриття повітряного сполучення з ЄС, Сполучених Штатів Америки. Чи є певні панічні настрої в зв'язку з поширенням коронавірусу? Як взагалі поводиться влада Сполучених Штатів Америки? Яким чином там відбувається інформування населення та підготовка до потенційної повноцінної епідемії, яка може в кожній країні відбуватися, уже так як в Італії, чи в Китаї, чи в Південній Кореї? Ви знаєте, до вчорашнього дня, до вчорашньої заяви президента Трампа, все ж таки всі, і в тому числі державні служби, готувалися до цієї пандемії, але досить обережно. Але вчорашня заява прозвучала звучала критично, і насправді всі державні служби на цьому етапі вже готові навіть до часткового закриття. Зокрема, якщо говорити, наприклад, про «Голос Америки», то ми працюємо в обмеженому складі і з наступного тижня будемо ще в обмеженому складі працювати. І перевіряються і ставляться на карантин усі люди, які повертаються з відряджень чи, можливо, повертаються з зон ураження. У нас є двоє, принаймні, працівників, які сьогодні сидять на карантині на 14 днів для того, щоб з'ясувати, чи будуть в них якісь симптоми хвороби. Декілька штатів, зокрема Каліфорнія, штат Вашингтон, ДІСІ, столиця Сполучених Штатів, оголосили стан, надзвичайний стан. Але надзвичайний стан передбачає лише те, що урядові структури мають додаткові можливості отримати додаткове фінансування. Урядові служби кажуть, що ситуація буде погіршуватися,
погіршуватися, але роблять все можливе для того, щоб, зокрема, обмежити доступ людей, які можуть привести цю хворобу в Сполучені Штати, а також, зрозуміло, намагаються контролювати цей процес розповсюдження. Дуже всюди багато інформації про це. Людей вчать, як правильно себе поводити, спонукають залишатись вдома, людей відправляють на так званий телеворк, тобто працю з дому. Дуже багато компаній приватних і урядових це вже зробили на цьому етапі. Також проводять спеціальні тести, навчальні заклади, багато дуже навчальних закладів закриті. Зокрема, великі університети, такі як Колумбійський університет, Гарвардський університет, Вашингтонський університет, Джорджтаун університет, Американ університет, вони всі перейшли на онлайн навчання, тобто намагаються обмежити можливість розповсюдження цієї хвороби. Так само робляться додаткові засоби заходи гігієни, зокрема, наприклад, сьогодні метро оголосило, що вони проводять додатково миють станції, додатково миють вагони, тобто намагаються якомога більше, так мовити, сприяти чистоті навколишнього середовища. Львів. Дякую, Мирослава Гнугадзе була з нами на прямому зв'язку. Зрештою, можемо зараз говорити лише про те, які заходи зараз проводяться як в Сполучених Штатах Америки, так і в Україні. Давайте перед тим, як ми запросимо і поспілкуємося з Італією, також поспілкуємося, що відбувається на Львівщині, я би хотів, аби наші редактори нам показали, що все-таки передбачає карантин в Україні і як буде мінятися життя українців пересічних в зв'язку з цим карантином. Отже, карантин в Україні – це призупинення навчання у всіх освітніх закладах, заборона проведення масових заходів за участі понад 200 осіб, окрім заходів державної необхідності, проведення спортивних заходів, можливо, з дозволу міжнародних організацій, без глядачів, так, крапка. Закриття 170 прикордонних пунктів, призупинення авіасполучення з Італією, поки тільки з цією країною, заборона експорту товарів протиепідемічного призначення та виділення 100 мільйонів гривень на першочергову закупівлю засобів індивідуального захисту. Олег Синютка, до вас задам запитання перше в цьому блоці. Все-таки ви довгий час очолювали Львівщину, відповідали за регіон. Як ви прокоментуєте цю ситуацію? І, знаєте, в багатьох людей є таке відчуття, що те, що зараз відбувається в нашій державі, це ще може бути, ну, не все так погано, як може бути, насправді. Як ви вважаєте? Коли ви зачитували ті речі, які, власне, розглядалися на Кабінеті міністрів, я чомусь згадував передачу «Великий Львів», яка відбувалась, напевне, місяць тому назад. І ми місяць тому назад вже говорили, закликали, тоді було включення заступника міністра охорони здоров'я, і ми звертались до нього, що, шановні урядники, дійте, тому що небезпека є насправді реальною, і небезпека в глобальному світі не обійде Україну. Тоді, на превеликий жаль, влада мовчала, і вона не справилась ні з комунікацією, ні з підготовкою суспільства. І сьогодні ми бачимо таку достатньо запізнілу реакцію влади на ті речі, які відбуваються. Якщо до цього додати ще оцю пропажу чи продаж тих речей, які пов'язані з безпекою, масок, які вимірюються там в тоннах, і я думаю, за це хтось повинен відповісти, коли в час, коли наближалася епідемія, українські чиновники, представники сьогоднішньої влади продали за кордон ті речі, які сьогодні потрібні самим українцям. Тобто, очевидно, що влада не справилася з тим викликом, який вона сьогодні має. І люди, як завжди, виходять в такій ситуації самі з власного розуміння і з власних можливостей для захисту. І влада спровокувала оцю паніку, яка в тих чи інших речах починає сьогодні проявлятися чи в продуктовій крамниці, чи, можливо, в якомусь іншому випадку. І давайте от порівняємо, як діяли наші сусіди-поляки. Наші сусіди-поляки – тільки виявився перша річ, вони застосували дуже чіткі і різкі заходи. І, направду, ми сьогодні до кінця не знаємо, що відбувається в Україні. Тому що після цього, коли Польща отримала тести і почала тестувати, кількість уражених зросла зразу
до декількох десятків. Україна, на превеликий жаль, сьогодні не тестує хворих, не забезпечує повне обслідування тих, хто потенційно може бути уражений вірусом. Якщо подивитися на наших сусідів Євросоюзу, які моментально виділили 25 мільярдів євро, на ту ж саму Польщу 1 мільярд євро, плюс 1 мільярд євро виділила сама Польща, і порівняти з 4 мільйонами для того, щоб 100 мільйонів гривень або 4 мільйони євро, які виділила Україна, це абсолютно неспіврозмірні речі. Я переконаний, я вже про це говорив, що якщо би сьогодні цей виклик був, скажімо, при попередньому уряді, при Порошенку, точно наші представники були б уже в Брюсселі і доводили всім, що Україна є частиною Європи. Україна має розраховувати на таку саму допомогу Євросоюзу, як і будь-яка інша країна. І, на превеликий жаль, сьогоднішня влада, вона є непрофесійна і нікчемна. І терпіти від цього, на превеликий жаль, будуть прості, звичайні українці. Тому дуже важливо, щоб кожен українець сьогодні подбав про своє здоров'я і про безпеку. І ті елементарні заходи, які треба дотримуватись, заходи гігієни, вони точно сьогодні залежать від кожної людини. І дуже важливо, щоб кожна людина не повторювала таку безвідповідальну позицію депутата від Опоблоку, який, знаючи, що він контактував з зараженою людиною, прийшов, навіть не справа, що в Верховну Раду, він прийшов в велике середовище людей. До речі, шкода, що його Медведчук не взяв, коли він до Путіна їздив. Може би якраз повезло. Але я хочу ще раз підкреслити. Та там двійники ж тут. Ми сьогодні повинні поводитись надзвичайно відповідально. Маємо можливість зараз. Я переконаний, що така поведінка, вона точно зменшить можливості до потенційної небезпеки, яка сьогодні є. Маємо можливість зараз запитати представників влади. Запрошуємо до нашого центрального мікрофону Андрій Васько, тимчасово виконуючий обов'язків директора департаменту охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Насправді, ви тут є в центрі нашої студії для того, щоб більше розказати і нашій аудиторії, яка дивиться нас телевізорів, в інтернеті. Ми є і в Фейсбуці, онлайн-трансляція, і в Ютубі. І людей цікавить детальна інформація про те, наскільки готові і медичні заклади Львівщини, зокрема, до того, що якщо в нас буде більше хворих. Чи є в нас тест-системи, чи зможемо ми швидко визначати цих хворих, якщо вони в нас будуть? Яка ситуація? Стосовно готовності лікарень Львівської області до прийому пацієнтів з коронавірусом. Лікарні є готові до прийому пацієнтів відповідно до порядку госпіталізації пацієнтів. Першочерговим закладом, до якого вони будуть шпиталізовані, буде інфекційна лікарня обласна клінічна. Скільки там є місць? Яка має 410 місць, ліжкомісць, з них 10 є реанімаційних місць. За потреби будуть задіяні інші заклади охорони здоров'я, такі як госпіталь в Винниках, 8-ма міська клінічна лікарня міста Львова, і по територіях області це буде Стебницька міська лікарня, Яворівська центральна районна лікарня, Стрийська центральна міська лікарня, Самбірська районна лікарня, Сокальська центральна районна лікарня і Кам'янкобузька центральна районна лікарня. Якщо дані заклади будуть використані виключно у випадку необхідності більшої кількості шпиталізації пацієнтів. Первинно всі пацієнти будуть госпіталізовані в інфекційну лікарню. Потрібно розуміти і усвідомлювати, що пацієнти, які будуть шпиталізовані з коронавірусом, пріоритетом їхнього місця перебування має бути доступ до штучної вентиляції легень, доступ до точок централізованого забезпечення киснем і можливість надання медичної допомоги як ургентним пацієнтам на рівні області, так і пацієнтам виключно з коронавірусом. Фактично, ті лікарні, які були названі, вони будуть перепрофільовані як монопрофільні лікарні для лікування коронавірусу. Бо наявність в області коронавірусної інфекції не віднімає ситуацію з інсультами, з інфарктами, з ДТП, з травмою, з гострою хірургічною патологією, які в свою чергу будуть шпиталізовані в інші лікарні, які не внесені до даного переліку. Стосовно питання з тестами. Тест-системи на сьогоднішній день в Львівській області немає. Ми набираємо аналізи і відправляємо їх на Київ централізовано в Центр громадського здоров'я МОЗ для проведення аналізів. Нами оголошені тендери на закупівлю тест-систем швидких тестів, щоб ми могли виконувати експрес-тести біля ліжка пацієнта, фактично в нас в області, в інфекційній лікарні.
Ми плануємо закупити первинно 500, можливо, 700 тестів, в залежності від цінової політики, яка буде виставлена. І ті тести якраз зараз стоять на кордоні України. Як вони появляться на території України, Львівська область одразу їх отримає. Ми очікуємо отримання тест-систем в кількості 30 панелей по 100 аналізаторів на наш обласний лабораторний центр МОЗ. При отриманні їх ми також будемо повідомляти про наявність вже тих тест-систем на території області. Потрібно розуміти, що кількість апаратів для штучної вентиляції легень, які можуть бути використані в цілях надання медичної допомоги пацієнтам з коронавірусом, в області є 80 на сьогоднішній день. Оголошення закупівлі по обласних лікарнях, які будуть після отримання ними тих апаратів ШВЛ, це як і дитячі, так і дорослі апарати ШВЛ експерт-класу, які будуть передані до використання лікарням, які будуть надавати медичну допомогу пацієнтам з коронавірусом. Однозначно ми розуміємо, що матеріально-технічна база закладів охорони здоров'я України і Львівської області в тому числі не до порівняння з європейськими країнами. Кількість апаратів є в нас однозначно достатня. Але якість тих апаратів потребує кращого. Беззаперечно, що це є більшість апаратів, які є виробництва 80-х, 90-х, початку 2000-х років. І ті апарати ми зараз будемо плавно, поступово заміняти. Для первинного реагування апаратури є достатньо. Ми закупляємо і очікуємо ще отримання від МОЗ додаткової апаратури. Є запитання в нас. Руслан Кошулинський, Ігор Васюник далі. Отже, шановне товариство, повертаюся сьогодні до розмови. Сьогодні за ініціативою фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Львівській обласній раді була проведена позачергова сесія, де пан виконуючий обов'язки директора департаменту доповідав цю ситуацію. Так він проінформував нас про перелік районних лікарень. Зокрема, ми говоримо про інфекційну лікарню як базову лікарню, в якій є 8 палат, і яка може прийняти до 20 пацієнтів, які хворі на коронавірус. 410 пацієнтів. 410, але 20, яких можуть прийняти саме на коронавірус. Це з ваших 410 слів. 410 пацієнтів, які можуть бути хворі на коронавірус. У випадку поступлення першого пацієнту на територію інфекційної лікарні, пацієнти з іншими інфекційними патологіями будуть переведені в лікарні, інфекційні відділення пустометів, інші відділення інфекційної лікарні по місті Львові, Новояворівська районна лікарня і інші інфекційні стаціонари області. Отже, ще даний не механізм чи Самбірська, чи Рудківська. Я вас дуже уважно чув, ви доповідали сьогодні на сесії. Отже, насправді, сьогодні практично районні лікарні ще нічого не мають, тестів нас немає, кошти, які отримали, виділили, перепрошую, 7,5 мільйонів обласна влада і 7 мільйонів міська влада, тобто 14,5 мільйонів, пішли тільки у тендери. На наше запитання, на моє безпосереднє запитання до керівництва обласної адміністрації, прошу сказати, 30 днів проведення закупівлі – це достатній термін для вас? Чи все-таки можна зменшити? Це постанова Кабінету міністрів, це підзаконний акт. І Кабінет міністрів своїм рішенням, коли вони ухвалюють про те, щоб в Україні оголосити карантин, могли ухвалити максимально швидкі терміни закупівлі тестів. До слова, наші тести не сертифіковані, відповідно, Україна має закуповувати іноземні. Це так, маяк до Міністерства охорони здоров'я. Що ж, на превеликий жаль, зробила львівська влада обласна? Зауважте, що виділено 14,5 мільйонів. Ми зараз побачимо, які кошти виділили в Європейському Союзі. В цей сьогоднішній день обласна рада виділила на премії працівникам обласної державної адміністрації 35 мільйонів гривень. Замість того, щоб додати ці кошти в районні лікарні, знаєте, що в районних лікарнях зараз роблять? От доповідаю вам, Жовківська районна лікарня закуповує маски в магазині будівельному і халати в будівельному магазині. А тому, що ми не почули сьогодні відповіді від обласної влади, чому, хто має бути покараний за те, що в магазинах, в аптеках, перепрошую, якщо раніше маска коштувала гривня 59, сьогодні маска коштує 17,5 гривень. Чому, хто за це має бути покараний? Тишина, мовчок, ні слова, ні пари з уст. І щоб замилити очі, районні головні лікарі йдуть, вибачайте, я не хочу називати великий будівельний магазин, і закуповують будівельні маски. Для того, щоб прозвітуватися, ми маски маємо. На превеликий жаль, це не закид безпосередньо сьогодні учаснику нашої розмови, він все-таки маленький механізмик в зеленській владі. Але
коли прем'єр-міністр сьогодні оголошує карантин, де є механізм, щоб максимально швидко це можна було купити? І за вашими словами, скільки я пам'ятаю, тести можуть надійти до Львова, до аптек, десь приблизно через тиждень. Тобто на кінець наступного тижня. До аптек тести не плануються завозити. І вартість їхні, за вашими словами, буде від 300 до 400 гривень. Це ви сказали публічно, стоячи за трибуною обласної ради. Від питання вартості я не відмовляюся. Попередня цінова політика щодо тест-систем експрес-тестів – це від 300 до 400 гривень. Тобто людина, яка потрапить в інфекційну лікарню, їй будуть встановлювати, чи є в неї коронавірус, чи не є, це вона буде платити зі своєї кишені за цей тест. Якщо дозволите, я відповім. Тести будуть безкоштовними для всіх, хто будуть потребувати тестування, як і вони є на сьогоднішній день. Механізм є дійсно складний, враховуючи, що ми відправляємо тестування на Київ. Щодо питання закупівель. На сьогоднішній день по лікарнях є базовий комплект для зустрічі коронавірусу. Звичайно, що комплектів захисту має бути в сотні раз більше, чим на сьогоднішній день ми маємо в своєму володінні. У нас є проблема на ринку з можливістю закупівлі тих засобів захисту. Однозначно, наявність коштів не гарантує поставку засобів захисту. Тобто тут мають бути централізовані характеру рішення на рівні держави і роздача тих засобів захисту централізовано по всіх областях з певними квотами. В частині забезпечення лікарень масками. Кожна лікарня на початку сезону грипу, який в нас розпочинається в вересні, має мати стратегічний запас масок на аж до весни. Звичайно, що ми завжди легковажимо в частині забезпечення запасу і державного резерву. На даний момент ми болісно відчуваємо відсутність резерву на складах. Однозначно і беззаперечно. На сьогоднішній Львівській області є 660 тисяч масок, таких одноразових хірургічних масок. Вони будуть передані тим лікарням, які будуть надавати медичну допомогу пацієнтам з коронавірусом. В першу чергу всі засоби захисту, якими ми будемо володіти, будуть надані медичним працівникам, які постійно контактують з пацієнтами на коронавірус. Це пацієнти, працівники медичні визначених лікарень і працівники бригади екстреної медичної допомоги. Іншого варіанта на сьогоднішній день, враховуючи статус, враховуючи забезпеченість, ми не можемо вживати. Ми в першу чергу повинні захистити лікарів, які будуть цілодобово контактувати з пацієнтами на коронавірус. Ми, на жаль, на сьогоднішній день реагуємо на обставини, які є. І наші дії в тих реагуваннях на обставини мають бути в максимальній централізації ресурсу і в максимальному забезпеченню медичних працівників засобами захисту, бо якщо не буде лікаря, який може надавати медичну допомогу, у нас буде дуже серйозна ситуація, набагато серйозніша, чим є сьогодні. Ще хочемо наголосити, що за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько від 50 до 70% населення Землі може захворіти на коронавірус. Не буде інакшої ситуації і для України. Відсутність зафіксованих випадків коронавірусу не означає, що їх не буде ближчим часом і що їх не буде в геометричній прогресії. Ми повинні готуватися до найбільш радикального сценарію розвитку подій і зберігати по максимуму можливість надання медичної допомоги. Найбільшою проблемою для нас може бути масове поступлення одномоментне пацієнтів з коронавірусом. Найбільшою проблемою і найбільшим завданням для нас на сьогоднішній день є карантинні превентивні заходи, і це є свідомість громадян, до якої ми сьогодні апелюємо. Якщо люди будуть вдома, якщо люди будуть реально виконувати нормативи карантину, якщо люди, ті, хто захворіли, реально не будуть виходити на вулицю, бо коронавірус 80% нічим не відрізняється від звичайної простуди. Якщо людина зі звичайною простудою буде сидіти вдома, яка не потребує реанімаційної допомоги, то вона менше людей інфікує на вулиці одномоментно. Нам потрібно зробити так, щоб на кількість ШВЛ-апаратів, які в нас є в доступі, їх більше за один вечір не стане. Щоб в нас не було дуже багато поступлень тяжких пацієнтів. Карантинні заходи, гігієна, перебування вдома пацієнтів в легких формах і домашній карантин до 2 тижнів могли би врегулювати і, скоріш за все, допоможуть нам в частині реагування на надзвичайну ситуацію, яку ми зараз маємо. Ігор Васюник, маємо ще запитання зі студії, щоб всі встигли. Дякую. Ну, дивіться, світ насправді запроваджує дуже жорсткі превентивні заходи протидії коронавірусу.
Я повністю підтримую, можливо, з запізненням, але підтримую рішення уряду щодо запровадження карантину і рішення обласної нашої влади і місцевої, і влади міста відносно тих заходів, про які ви сказали. Бо для мене, в принципі, як не для медика, я зрозуміло, що якщо людина захворіла інфекційною хворобою, то навіть в тому випадку, коли є ліки від цієї інфекційної хвороби, його потрібно ізолювати і дезінфікувати все приміщення. Я вже не говорю про коронавірус, від якого на сьогоднішній день, на жаль, немає ліків. Але в мене є до вас два конкретних запитання. Як ви будете інформувати населення і Львова, і Львівщини щодо того, як вони себе повинні вести в даній ситуації, про симптоми і які повинні рішення люди для себе прийняти? Який спосіб ви будете інформувати населення Львівщини? І друге питання, я сьогодні дивився по Фейсбуку, на жаль, не можу зараз знайти інформацію від працівників швидкої медичної допомоги, де вони чітко сказали, що вони абсолютно не забезпечені ніякими ні масками, ні халатами. Сказали про ті ж будівельні халати, які їм повидавали. Немає ніяких противірусних в них засобів, дезінфекції і так далі. І де сам керівник цієї служби просто втік від камери і нічого не пояснив працівникам. То чи ці бригади працівників швидкої медичної допомоги, які першими будуть, скажімо так, кидатися в бій на протидію цій біді, є на сьогоднішній день забезпечені всіма необхідними засобами? І чи ви врегулювали це питання? Але стисло, маєте хвилину до реклами, потім після реклами продовжимо, чи не встигнете це сказати. Респіратори, рукавиці, багаторазові щитки, захист обличчя в бригадах є, костюми дійсно були, ну, ви бачили, які ту проблему, яка звичайного є захисного характеру, абсолютно будівельні. На завтрашній день передбачена поставка костюмів біозахисту. Ще раз наголошую, що в них була достатня кількість на забезпечення костюмів біозахисту. Вони використались підручними засобами, захищалися. Головне питання для того, щоб ми розуміли, з тих 12 осіб, які за минулий тиждень потребували транспортування екстреною допомогою, у всіх пацієнтів підтвердився грип або не підтвердився коронавірус. Ми розуміємо, що засобів захисту в нас має бути більше. У нас їх має бути в сотні раз більше, ніж на сьогоднішній день ми маємо в своїй диспозиції. За відповідною калькуляцією міністерської формули, на одну бригаду, яка надає пацієнту з коронавірусом медичну допомогу, який лежить в стаціонарі, має бути 60 комплектів костюмів біозахисту тільки на одну бригаду. Якщо є пацієнтів більше, ніж 5, мають бути дві бригади. І автоматично кількість їх буде збільшуватись. Це є розхідний матеріал, який має бути в форматі відкритого крана і поступати таким чином в лікарні. Забезпечити такі об'єми одномоментно на сьогоднішній день надзвичайно складно. Ми робимо все можливе для того, щоб медичні працівники були захищені максимально. Дуже важлива тема, продовжимо після реклами. Такі закони телебачення. Дякуємо, що ви з нами, що ви ставите прямі запитання до наших гостей, тож адресуємо. Олег Михайлович Синютко дає запитання від нашої аудиторії, запитує Вікторія Столярчук. Ми говоримо про безпеку тут, на мирній Україні. Чи володіє нардеп Синютко інформацією, чи захищені наші військові, яка ситуація на пропускних пунктах? Ви знаєте, що поки що не захищені ні мирні жителі, ні тим паче військові не захищені. І ситуація ускладнюється тим, що військові працюють в зоні постійних обстрілів і постійних провокацій зі сторони російського агресора, тому їм ще надзвичайно складніше, і влада, на превеликий жаль, сьогодні бездіяльна. Дякуємо, переходимо на великі екрани.